Упродовж 6 та 7 вересня під стінами Верховної Ради України зібралось декілька тисяч власників авто з іноземною реєстрацією з вимогою доступного розмитнення ввезених з Європи автомобілів. Та громада, яка там стояла, підійшла до комітету і через тиск громади нас впустили в комітет. Досягти порозумінь між активістами та народними обранцями, зі слів закарпатських учасників акції, так і не вдалося. Подальшому буде прийнятий відповідний законопроект, що дозволить розмитнювати автомобілі, починаючи від 1000 євро, в залежності від потужності двигуна. Активісти кажуть, озвучені умови є неприйнятними, так як вказані суми подекуди вартують, як і сам автомобіль. Ось цей меморандум, якщо когось цікавить, копія його. Я його покажу, ми його не підписали. Більше того, закінчення акції протесту його учасники напряму пов'язують із силовим розгоном правоохоронцями. Підставами для цього слугували принесені на площу шини та імітація коктейлів Молотова. Коли ж слід очікувати повернення власників автівок з іноземною реєстрацією під стіни Верховної Ради, поки що відповісти на це питання присутні активісти не можуть.